Всім стихотворним вечором. Я перший раз в житті почувствував себе поетом. Естетом. Естетом. За 250 років пора було. І ми отут трошки наваяли. Пушки. Наваляли. Тільки що? Наваяли? Серйозно. Наваляли? Ну, це, ну, це про наші пісні. Але ми їх не будемо грати, ми тільки будемо читати. Ну це не наші пісні ми будемо читати, це прев'ю до наших пісень, правильно? Так, да. Вот. Що? Читай. Браття і сестри навколо тюрма, з Донбаса пахан сидить у керма. Вони кожен крок наш контролюють, нами з дитинства маніпулюють. Цегла, забори, залізобетони, паспорти, візи, кредити, закони. Все це реальність, все це не сон. Як все це зветься? Це Вавілон! Це так. А тепер Пушкін читає оце от. Ти зможеш? Спеціально для Пушкіна. Що ви читаєте? Весна прийшла, гормони грають, у яйцях яйця розпухають. Я тебе не буду бітувати. Усіх винести на любов, до кінців приливає кров. А деяким жінкам до фені, без грошей не розкриться пельмені. Ребята! Почуй, Амур, мій крик протяжний, моє кохання недосяжне! Ура!